На жаль, війна – це завжди погані новини. І кожен з нас, хочемо ми того чи ні, ми живемо в новинах. З фронтів кожного окремого міста і неназваної висоти, де йдуть бої. Ми хвилюємося за рідних і близьких, що були змушені покинути рідні домівки в пошуках прихистку. У нас болить серце за людей, які зараз знаходяться на окупованій території, потерпають від обстрілів без найменших умов цивілізаційного життя. Наш кожен день починається і закінчується стрічками новин. Ми маємо різну структуру психіки, різну історію, різні реакції. Реакцію на гострий стрес і шок не можна обрати або змінити силою волі. Тому найголовніше розуміти, що будь-яка реакція є нормальною. Плакати і боятися абсолютно нормально. Нормально лютувати та наповнюватися ненавистю. Але головне – все ж таки шукати позитив, рухатися вперед. Треба, перш за все, це працювати на нашу, як говориться, на нашу державу. Треба думати про прекрасне, треба думати позитивно. І я хочу сказати, що кожна людина повинна свої шляхи шукати, які їй допомагають. В одного є хобі, в другого є якась друга робота, в третього є які другі інтереси. І головне не зациклюватися на негативної проблемі, щоб вона не запускала механізми своєї патологічної дії. Зараз перед трикутником медичної, психологічної та соціальної допомоги постає завдання комплексного відновлення психосоматичного та психосоціального здоров'я. Дуже складний та тривалий етап реабілітації починається, як би ми того не хотіли, саме з гігієни, в широкому сенсі цього поняття. Профілактична медицина – це і є гігієна. Тобто в профілактичну медицину війшло все те, чим користується людина, як вона живе, де вона працює, чим вона дихає, що вона п'є, що вона їсть. В такому сенсі ми бачимо гігієну. Тобто це предмет, який вивчає фактори зовнішнього середовища, які впливають на здоров'я людини. І ми їх вивчаємо з позиції медичної. Ми їх нормуємо, всі фактори і чинники зовнішнього середовища, і пояснюємо людям, як їм даємо їм профілактичний алгоритм мислення і підхід до життя і до лікування їхніх хронічних, так і гострих захворювань. На думку Володимира Бабієнка, треба робити життя простим. Не брати забагато обов'язків і не займатися марною діяльністю. Складати графік і щоденно виконувати хоча б кілька важливих завдань. А ще любити усе, що вас оточує. Вчитися любити себе та зовнішній світ. Адже всі війни закінчуються миром. Отже, треба думати про мирне життя. Воно обов'язково буде.